Привет всем почководам. Сьогодні у нас маленький ролик по моїй машині. Там всі просили, щоб зайнятися салоном. Ну, блін, салоном я займуся, поубираю зараз це все діло. Ну, повністю салоном займатися. Я хочу переклеїти кришу, потолочину, все тому подобне. Но не зараз. Це треба робити по теплу, тому що так як машина мені треба на кожен день. Машина кожен день їздить, вона не стоїть. Це не YouTube проект. Це мій лічний автомобіль, на якому я передвигаюсь ежедневно, кілометрів по 100-150. Так що звиняйте. Прийде тепло, будемо переклеювати кришу. А чого так? Да, тому що люк стоїть, а знімати, ставити люк туди-сюди 10 разів ніяк не варіант. І ще одне. Вкину в цей ролик маленький кусочок. Чоловік скинув мені відео, де він поставив опори десятовські, шайби в подрамники, проїхав, ну, по його словам, більше 40 тисяч кілометрів. Так що хейтери, подивіться, послухайте. Там ще один чоловік обіцяв мені скинути теж відео. Ну, він недавно тільки поставив, у нього пробіг дуже маленький на них. Якщо буде більший пробіг, у нього він скине відео, теж куди-то вставлю. А зараз займемося чим? У мене щось пищить ззаді. А пищить у мене не пойму де, але я підозрюваю, що десь в районі стойки, тому що салінблоки розбирав, дивився норм, тому що я казав, що буду міняти, я розібрав, вони в ідеалі, там нічого не обірване. Тут нема чому де пищать. А от, ну як пищить, свірчок сидить десь, і такий хороший. А от в одному місці, в кріпленні задньої стойки зверху, я підозрюваю, там щось є. Заліземо, подивимося. Да, і в нас зима почалась. Сьогодні, кстати, яке у нас? 1 число. Ось я загнав машину. Якраз перший день зими, перший день же у нас пішов сніжок. Да, треба трошки машину вимити. Грязна, страшна. Так мокренько не видно, а так вона грязна добре. Ладно, поїхали з багажника все витягувати. Витягуємо, викидаємо все з багажника. Будемо дивитися, що у нас там робиться. А іменно в районі лівої стойки. Може бути, навіть бак поставимо. Якщо успіємо. Тому що время, як завжди, у мене ограничено. І от наш хлам весь з багажника викинутий. І коли я підняв коврик, я немножко ошалел. Сейчас, секунду. Вот така от картина у нас відкрилась. Лужа прям стояла, я вже трошки вимикав. І походу вона у нас за цього клапана. Твою мать. Надо з ним щось робити. Блін. Там все сухо, все порядок. Це я вже січки пообливав, проливав, дивився, чи ніде не тече більше. Ладно, зараз щось буду рішати. Наверно, на головній своїм, ну, блін. Зараз витираю і вимиваємо, щось будемо думати. Так, так і так, продовжуємо. Значить тут у нас тепер отак усе. Видовбав, виламав. Да, знутрі проварив я лист. Кстати, герметиком обработав шов. І заклеїв віброю. Далі знайшов осьочки ще. Оп. Зараз. О, розійшовся кузов. Бачите? Тінь. О, світиться. Получається, осьочки у нас на промат. Ну поки не мазав, тому що заліз до стойки. Значить, що в мене там пищало, я так думаю. Тому що ну, как бы конструкції сильно не знав. Коли міняв я задні стойки, відео об этом, кстати, є. Міняв спочатку ліву сторону, а потім праву. Значить, з лівої сторони у нас було, ну, як положено, знизу резинка і зверху резинка. Ну, до чимось була отака шайба. А з правої сторони у нас її немає.
Я подозріваю, що ця шайба нас ялозила по кузову і пищала. Зачем її туди хто поставив, коли ти ізначально я лошара не подивився і теж поставив. Ну, якби я розбирався в ту сторону, то я б трошки розумів. Коротше, обираємо цю шайбу нафіг і збираємо все на місце. Зажимаємо його повністю і хай катається далі. Надіюсь, печать перестане. Ну, якщо що, либо відпишусь, либо щось розкажу. Соберемо там, потім досушимо тут одні, ще заділимо цю дирку, приведемо трохи в порядок проводку з парктронінгу, тому що вона просто валялась тут. А чому валялась? Та тому що я не знав, буде вона робити чи не буде. Коротше, собираємо, вимиваємо там усе, обрабатуємо, дирочку заділаємо. І посмотрим відос, який мені скинув товарищ про свою Audi по поводу опор і шайб подрамника. І так, там закрутили, все, порядок, вимили, заляпали, зачистили, все склали. Це так должно бути. Це якось отак. Ну, не важно. Це маса носики. Надо поставив би бак, треба усілок знімати. Перекидати його наверх. І тоді бак ставити. Ну, время поджимає. Уже начало 8 вечора. А треба ще в салоні трошки прибратися. Ну, все. В принципе, смотрим маленькое видео, которое мне скинули. И все, ребята. Всем пока. Всем привет! По многочисленным комментариям диванных экспертов для Андрея Свобода хочу снять видео по его советам, як я зробив опорники з ВАЗ-2110. Ось, нічого не бите, не тирануте, нічого, стакани цілі. Так же само з цієї сторони. Ось, все чистенько, сухенько. І тим же самим шайби подрамника спеціально підняв машину. Ось, стоять мертво. Не вперед, не назад. Що всі, що ці. Так же само і ззаді. Ззаді неудобно знімати. Так що у кого яке мнення, сидіть мовчки. Повитягував чашки. От. Потертості тут ніяких нема. То що ці дві тріщинки, вони в мене були до установки оцих опорників.